Літофонтіст ні з ким не сплутати. Образ в дусі 50-х з червоною помадою, корсетами і вуалю стали її візитівкою. Виявляється, деякі деталі вбрання зірки не просто аксесуар. Це ще й спосіб приховати вікові недоліки. Йдеться про вуаль, яку діти так любить носити за будь-якого зручного випадку. 45-річна знаменитість дізнається, що не вдається до послуг пластичних хірургів і ніколи не використовувала ботокс. Всі зморшки їй вдається вправно ховати під вуаллю. Хореограф Влад Яма здивував своїх фоловерів в Instagram зворушливим зізнанням дружині в коханні. Свій пост танцюрист супроводжував рідкісною фотографією з коханою. «Правда ж вона найкраща», – підписав фото Влад. У Беверлі-Хіллз відбулася церемонія вручення премії Hollywood Films Awards. Анджеліна Джолі з'явилась на червоній доріжці в сукні-халаті від Дженні Пекхем, улюбленого дизайнера Кейт Міддлтон. Сатинове вбрання вартістю 3,5 тисячі доларів Джолі доповнила червоною помадою і прикрасами від Tiffany & Co. Телеведуча Ольга Фрейму та її старша дочка Злата зняли стильні фотосесії. Мама і донька приміряли вбрання від бренду Dolce & Gabbana. На одному зі знімків Ольга позує в чорному жакеті і принтованій сукні.